Приріст кількості хворих на COVID-19 в Одеській області знову є аномально високим. За останні добу на Одещині зафіксували 322 нових випадки коронавірусної інфекції. Не минулося без смертей. Цієї доби три людини пішли з життя від ускладнень, які спричинив коронавірус. Отож, загальна кількість інфікованих з початку пандемії становить 10 924 людини, а кількість смертей – 158 осіб. Керівництво Одеської облдержадміністрації закликає населення дотримуватися карантинних норм. Ще раз хотів би, користуючись нагодою, закликати всіх людей не ставитись до можливості захворіти на коронавірус недбало, зневажливо і вважати, що це не є серйозною проблемою в нашому регіоні. Статистика свідчить про те, що, на жаль, в нашому регіоні ситуація є несталою, нестабільною і постійно погіршується. Чиновники запевняють, що таке погіршення статистики може бути викликане неконтрольованими масовими заходами, які були приурочені до Дня міста. За останні три дні на території області регістрируються очередні антирекорди. Ми вже три дні підряд регіструємо порядка 300 і більше випадків заболіваності COVID-19. І на сьогодні у нас на кожні 100 тисяч боліє порядка 460 чоловік, тоді як дві тижні назад була всього лише цифра 330. Зазначимо, що вже почали закривати класи та цілі школи. Вже 40 учнів та 62 вчителі перебувають під наглядом лікарів з діагнозом коронавірус. Усі вони перебувають на самоізоляції, їхній стан задовільний.